Так, туристичний клуб «Манівці», гуртківці «Центр творчості» хочуть подякувати єдиному в Західному Україні басейну, де можна тренуватись на каякінгу. Це було. Ми зустрінемося знову наступної зими, сподіваємося. І особисто пану Іванові Гречкосію, директору цього басейну, який нас терпить. Дякуємо! Вчається ставати з рук без весла. Як казала колись китайська приказка, хочеш чогось навчитись, навчи цьому цього когось іншого. Найкращий спосіб вчитися – це вчити. Тому зараз Андрій вчить Романа. А я як тренер – просто підтримка фотоапарату. Для канополу басейн, м'яко кажучи, замаленький. Ну, але хоч якась робота з веслом і мечем. Більшість команди встає з кіля, ось там Ромаха встає. Дехто вже добрався до носових свіч, хоча бракує маси. От пробує там сява встати. Переходимо потрошки на відкриту воду, на річки. І щоб ви розуміли, кожну неділю на тренування зі Львова діти їдуть 50 кілометрів. А з Розвадова, з Роздолу теж добрих 10-15 кілометрів їдуть в Миколаївський басейн. До чого я це говорю? Я говорю до того, що кому 15 хвилин до спортзалу задалеко, ну тут питання у вас, а не в далині спортзалу. Ну і про нагоду хочу подякувати Сергію Хвостенку, тому що човників у нас стало більше, дякуючи йому. Стало більше маленько, ну один маленький човник з'явився для 10-літок. Ну і з певною прикрістю мушу сказати, що якщо зараз в Запоріжжі не можна займатися каякінгом, дитячим каякінгом, то насправді держава від того дуже і дуже багато втрачає. Ну що поробиш, війна вносить свої корективи. Сергію, дякую тобі. Ну а ми в очікуванні великої води. 4 роки озеро не бачило спортсменів. Перші отморозки вийшли на воду. Погода нельотна. Ну, хто шукає, хто скучає, той починає. Перші морозостійкі спортсмені. У принципі, вже березень. Не так вже і зле. Правда, сьогодні погода трошечки нельотна. Пасмурно. Ну, але це вже хоч якась гра. Добре, Шиман, затакував. Твою дивізію, бляха! Грьобані москалі, ну! Так, ви знаєте, що робити під час ракетної небезпеки? Всі перевертаємося, набираємо повітря, води і ховаємося. Давайте перші. Чуть-чуть. Добре. Все, тепер ліва буде підрулювати. Не сильно, не сильно. Окей. Права чуть-чуть назад. Опа! Баба!